Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Пориви вітру, дощ, мокрий сніг і ожеледицю прогнозують синоптики обласного гідрометцентру на найближчі три доби. За словами синоптика обласного гідрометцентру Оксани Софінської, вночі зберігатиметься мінусова температура, в день позначки термометра будуть вище нуля. 29 січня на Тернопільщині очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний з переходом на західний. В день поривчастий до 15-20 метрів за секунду. Слабкі хуртовини. Налипання мокрого снігу. Температурні показники впродовж доби коливатимуться від 1 морозу до 4 градусів тепла. 30-31 січня очікується проходження атмосферних фронтів. Опади переважно у вигляді мокрого снігу. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. Температури повітря нічні коливатимуться від 3 морозу до 2 тепла. 31 січня в день від 0 до 5 градусів тепла. У Тернопільській обласній адміністрації презентували проєкт перспективного плану формування громад області. Згідно з цим проєктом, в області з 60 має залишитися 55 об'єднаних територіальних громад. За словами начальника обласного управління містобудування Володимира Харченка, цей варіант проєкту не остаточний, його ще доопрацьовуватимуть. На засіданні регіональної робочої групи присутні очільники області, народні депутати від Тернопільщини і представники громад. Презентує проєкт перспективного плану начальник обласного управління містобудування Володимир Харченко. Згідно із цим проєктом, в області передбачено на 5 громад менше, ніж у чинному перспективному плані. Зокрема, Млиновецьку громаду запропонували приєднати до Зборівської. Голова Млиновецької громади виступив проти цієї пропозиції. Десь економічні складові в нас більш ніж задовільні, якщо рахувати спроможність по рахунку на одного жителя, у нас по області мав би бути 7-8 показник з розрахунку на одну особу, що говорить про те, що наша громада має право на життя, оскільки навіть більше того, настільки не відбулися вибори, а тут без надали права, без надання можливості скористатися цим об'єднанням і щоб люди таки відчули процес децентралізації, зокрема самі на місцях. Як нам розповів Володимир Харченко, рішення по цій громаді не остаточне. Питання існування Млиновецької громади, як ви зрозуміли за результатами розгляду, залишається відкритим і будете вимагати додаткового вивчення. Також, згідно із проєктом, в області можуть утворитися нові громади. Для прикладу, до складу такої нової громади можуть увійти Велика Березовиця, Петриків, Острів, Настасів, Мишковичі, село Мала Лука і Миролюбівка. Ці села міський голова Тернополя Сергій Надал запропонував приєднати до Тернопільської громади. Має приклад приєднання до нас навколишніх сіл, 8 сіл, які приєднали з Борівського району. Всі села задоволені, нема жодного зауваження, тому що села розвиваються, створюються нові дитячі садочки, нові ФАПи, освітлення, ремонтуються дороги і все інше. І це саме можемо зробити і з тими селами, які пропонуємо приєднати. Приєднання до міста Тернополь дасть більш потужну перспективу залучення інвестицій, бо думаю, ніхто не сумнівається, що місто може легше за будь-кого збудувати дорогу, провести каналізацію, провести світло і таким чином затягнути інвестора в ці села. Цю пропозицію не підтримали. Ми бачимо з досвіду вже успішних громад і Байковецької, і Великогаївської, що вони успішно співпрацюють з міською громадою. Вони мають свій бюджет, свої депутати, вирішують, куди спрямовувати ті кошти, які поступають в цей бюджет. Потенційно ці села південної частини Тернопільського району, а це бюджет утворюючи село Острів, також Настасівська громада, яка готова доєднатися до цієї, чи це буде Острівська, чи це буде Великоберезовицька громада, також, щоб це була велика південна така частина Тернопільського району. Це буде десь в межах 23 тисяч жителів. Це і потужний економічний потенціал, і має право на життя. Сьогодні проєкт перспективного плану охоплює 98,5% території області, повідомив начальник обласного управління містобудування Володимир Харченко. У нас залишилося декілька невеликих білих плям, але дуже болісних, дуже чуттєвих. Крім того, у нас назріла життєва необхідність, що частина громад, які були віднесені до тої чи іншої громади, виявили бажання перейти до іншої громади. Це також нормальне, звичайне явище. Декілька питань вимагатиме додаткового доопрацювання. І буде прийнято кінцеве рішення щодо змін до перспективного плану, які будуть направлені на затвердження Кабінету міністрів. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.